23-го, у 10 липня, до чергової частини Кобиляцького відділу поліції надійшло 120 заяв повідомлень про злочини і пригоди, 18 з яких внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За минулий тиждень кобиляцькі поліцейські розкрили 9 злочинів. Один злочин щодо незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів з метою збуту. Стаття 307, частина 2 Кримінального кодексу України. 4 злочини проти власності, а саме таємне викрадення чужого майна, крадіжка, стаття 185, частина 1 Кримінального кодексу України, та розбій, спрямований на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, стаття 187, частина 4 Кримінального кодексу України. 4 злочини проти життя та здоров'я особи, а саме умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, стаття 115, частина 1 Кримінального кодексу України, умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, стаття 122, частина 1 Кримінального кодексу України, та 2 злочини щодо умисного нанесення легких тілесних ушкоджень, стаття 125, частина 1 Кримінального кодексу України. Поліцейські Кобиляцького відділу поліції налаштовані на те, щоб жителі міста та району почували себе захищеними та перебували у повній безпеці.